У Харкові правоохоронці теж порушили кримінальну справу за фактом побиття співорганізатора місцевого Євромайдану. Нагадаємо, напередодні ввечері на Дмитра Пилипця напали з ножем. Чоловік повертався додому, коли на нього у центрі міста накинулися двоє молодиків спортивної статури і завдали 14 ножових поранень. За словами активіста, швидка не приїжджала майже 30 хвилин, тому у лікарню добирався самостійно. У Дмитра струс мозку, численні поранення і гематоми. Постраждалий наполягає, аби справу перекваліфікували з хуліганства на замах на життя. Я захищав голову, захищав шию, і швидше за все, що вони хотіли нанести різаний удар по шиї. Я розцінюю як не просто як хуліганський напад, там, залякування, а це замах на життя, на моє.